Добрий день. Ми зараз знаходимося біля міжнародної траси М-12 на виїзді із Вінниці, біля села Писарівка. Тут зібрались жителі Писарівської громади, сіл Щітки та Писарівка, а також представники жителі Сокиринецького ОТГ, сіл Сокиринці та Хижинці. Вони збираються перекривати міжнародну трасу, щоб їх почула Вінницька обласна державна адміністрація. Зробила зміни до перспективного плану створення об'єднаних територіальних громад у Вінницькій області. За цим планом Писарівка та Щітки відходить до Вінницької ОТГ, проти чого проти жителі сіл Писарівка та Щітки. Вони хотіли, ну, частина жителів, вони б хотіли приєднатися до Сокиринецької ОТГ. Сокиринецька ОТГ, в свою чергу, проти проєкту об'єднання з Лукамолешківською громадою, бо вони вважають, що вони можуть бути самостійні самі, тим більше, якщо до них приєднаються села Писарівка та Щітки. Тобто тут люди стоять хто в зонтиках, хто в дощовиках з національними прапорами, ось хто одягнув пакети на ноги, бо йде сніг. Акцію об'явили безстроковою до того часу, поки їх не почують представники Вінницької обласної державної адміністрації. Також вже ось тут підвезли шини, є багаття. Багаття поки що просто горить багаття. Тут вкидають різні сміття, деревину, щоб підтримувати вогонь. А можливо, потім будуть палити і шини. Ось, ми включимося в пряму трансляцію, коли буде перекриття траси, вже люди почнуть перекривати трасу. Куди їдуть фури, на Мирівську трасу.